читаю вашу книгу «Наталіні Смагі». Мені вельми зацікавила, тільки нас прочитали, я на ній вельми зацікавила. І в перший день я прочитала таку книгу, і навіть ті думки, які мені вельми сподобалися, я підкреслювала. Поглядіть, цікаво було так. Коли читала книгу, то мені сталося такою радою, що ви, напевно, бачили, а майже то не всі країни світу, де ви тільки були. І ви чоловік, у якого вельми багато життєвий опит. Такі були радки у вас, що Бог – это все. Да. А може Богу, що за все, а може все і есть. Він на усім, і усі уйдуть. Коли, так сказать, растлумачить, я могу вот такое, что для меня Бог, вот я тут так само, мне кажется, пишу, что это энергия, это, так сказать, энергия. Учим ли она, якая ли она, это никто не ведает, наверное, не уведает. Бо коли уведает это, то, наверное, нечто разбудется в свете. Не повинно это человек ведать. Тому що ви уявляєте, це вот, що такое чоловік? Вот в этом огромном свете, який все крутиться, який вертиться, невідомо по яких законах, где что так сказать. Ну нехто ж керує этим всім. Може Бог, може это вот некая сопроводить сконцентрованная энергия. Вы видите, попасть, а я и сам не вижу, что это Бог, тому я не могу вам тоже сумасшумею, у меня только догадки не сделать. Вот. Иван Данилович, вы православный или католик? Только православный. Але, вот я признаюсь вам, ладно. А после вот нарождения Христова. Пасха. Святкова. Не, нарождение Христова. Читали день. И передавали по телебачению. Службу усю этого свята с католика собора Святой Панны. Да, с католика Святой Панны. Я сказал, что наступный раз я пойду туда, в этот костел слухать. Это настолько замеловано, настолько хорошо. И главное, вся служба на белорусской мове была. И все там вот и спевают, и настолько органично, настолько натурально. Я сказал, что я православный, а я пойду вот наступный год туда. Справа у тем, что я вот свое кохание встретил у студентские годы, вот таким, как вы. И теперь так само живу с этим же коханием. Скоро от нашим 50 годов. Мне дается некие вот по линии батьки были некие одукованные люди. Видать, оттуль и шло по линии батьки. Вот там мой прадед, где-то вот были некие там лесковые кооперативы, и он керовал, и он был грамотный, одукованный некий человек. Вот мой дядька Тит, и он так само, так сказать, он загинул в Первую империалистическую войну, вот. Але поп моему деду, да, деду, говорил, что учи Тита, и он вельми в тебе разумный. Это самое не поднимай. Всего понимаю. Мне приємно присутничать сьогодні у вас на вечерині. І вдвоє, наверное, мабуть, приємні, що сьогодні вечерина з сусвітно відомим нашим земляком, цікавим чоловіком, талановитим письменником. Кожний час народжає своїх письменників, своїх пісняром, які дають історичну необхідність для дальнішої нашої будучині. Усі твори ваші, Іван Данілович, вельми цікаві. От апошнього і до апошнього, от першої і до апошньої книжки. Яни показують знайомство життєво правдиве, шматголосе, написане синовою любов'ю,
любов'ю до своїх родних коренів, до свого родного куточка на Аршанщині і увогулі до Білорусі. Кожна зустріча, телефонна розмова дає осолоду, задовольнення, дає мару на будучиню. І ми сподіваємося, що я ще не раз не тільки у педагогічному коледжі, але й у нашому Аршанському музеї Володимира Семеновича Короткевича відбудуться зустрічі. Зустрічі з тими прихильниками творчості вашої. Ми завжди раді вам зустрічі з вами. Приходьте, приїжджайте. Здоров'я, творчих поспіхів, творчого плену. І хай буде все добре у вашому житті. Дякую вам. Я хочу сказати, що Володимир Семенович Короткевич книги мені підписував. Сябру по землі, не тільки по землі, але й по серцю. І мені приємно цю книгу отримувати від вас. Дякую великі. Не чекав, що так буде щиро і хороше, і приємно. Я хоч і хвилювався, але нікого з вас не боявся, бо не боявся, що ви будете критикувати. Так, так що дякую вам великі усім. Добрих вам, доброї вам учоби і щастя усім у житті. Дякую за цю вельми і вельми змістовну зустрічу, яка мене просто окрилила і натхнила на нові твори. Буду писати.